до вашої уваги ТВ «Золота Україна» ЮА та видавництво «Бабламага», яке надрукувало текст «Українське видавництво» та озвучення тексту Владислав Лещаков, українську народну казку для малечі «Котик та півник». Був собі котик та півник, і були вони у великій прив'язні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти, добувати, а півник удома сидить та хату глядить. То котик було йдучи наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре», каже півник, засуне хатку та й сидить. Аж поки котик вернеться, навідала півника лисиця та й надумала його підманити. «Підійди під віконце», та й промовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця». А півник їй: «То-ток-то-ток, не велів коток, то-ток-то-ток, не велів коток». Бачить лисиця, що так не бере, прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшенички, а сама засіла під кущем. Зранку глянув півник у віконце, бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадивився півник: «Піду, но я трошки подзьобаю, нікого нема, ніхто мене не побачить, той котові не скаже». Тільки на півник за поріг, а лисичка його хап та й помчала до своєї хати. А півник кричить: «Котику, братику, несе мене лиска, по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене!» Коли ж котик не чує, далеко зайшов, а півник знову і знову: «Котику, братику, несе мене лиска, по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене!» Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився, лисичку догнати біг-біг, не догнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипочку і писанку, торбу, та й пішов до лисичної хатинки. А в лисиці було 4 дочки та 1 син, то лисиця на вові пішла, а дітям наказала півника глядіти та у кріп грати, щоб от вже як вернеться, обпопатрити його та зварити. Глядіть же, наказала нікого не пускати, та й пішла. А котик підійшов під вікно, заграв ще й приспівує: «Ой, у лиски, в лиски, новий двір та 4 дочки, на вибір 5 синочко, ще й Пилипко видилиське, подивися, чи хороше граю». «Ой, найстарша лисичівна на не стерпіла, та й каже до менших: «Ви тут посядьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає». Тільки повийшла, а котик їй цок у лобок та в писану торбу. А сам знову грає: «Ой, у лиски, в лиски, новий двір та 4 дочки, на вибір
П'ятий синку, ще й Пилипко, вийди, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок та в писану торбу. Та так усіх чотирьох виманив, а синко Пилипко жде-пожде сестерочок. Не втрачаються, піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме, та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та вписану торбу. А тоді почіпив торбинку на сухій вербі, сам у хатину знайшов півника, розв'язав, узяли вони вдвох усю лисичину страву, поїли, горшики, миски побили, а самі втекли додому. Тож вже потім півник до віку слухав котика. До вашої уваги прозвучала українська народна казка для малечі «Котик та півник», та озвучив Владислав Лащуков. Від ТВ «Золота Україна.UA» та надрукованого тексту українського видавництва «Абаба Галамага»